19 травня у приміщенні спортивно-розважального комплексу «Адреналін Сіті» церква «Царство Боже» організувала та провела сімейне свято «Тато, мама, я, сім'я». Проведення цього свята стало уже хорошою щорічною традицією. Однак цього року воно співпало з часом відзначення днів сім'ї місцевою владою. А ще воно стало відповіддю християн на пропаганду гомосексуалізму та поширення ідей, що руйнують інститут сім'ї. У такий спосіб віруючі люди висловлюють своє «так» справжнім сімейним цінностям. Про те, як важливо, щоб у сім'ї панували взаєморозуміння та підтримка, і щоб усі члени родини були об'єднані командним духом, за допомогою різних форм говорили організатори від початку свята і до його завершення. А почалося свято словом пастора Олександра Руденця. Діти, слухайте своїх батьків, Господи, бо це справедливо. Шануй свого батька та матір. Це перша заповідь з обітницею, щоб добре велося тобі і щоб ти був на землі довголітній. А батьки, не дратуйте дітей своїх, а виховуйте їх в напоминанні і остереженні Божому. І тут йдеться про стосунки. Стосунки взаємини між людьми, навіть почнемо між державами, між політиками, у бізнесі, в роботі десь і так далі, нижче-нижче. Це дуже важлива, дуже потрібна і дуже тяжка справа. Щоб налагодити стосунки, щоб мати їх добре, це труд всього життя. І хата наша, наша сім'я, дім, де ми живемо, це найтепліше місце в житті. Це найдорожче, найзатишніше, найспокійніше місце. Сім'я – це там, де можна втікти і сховатись від всього. І відпочити від всього. І тому взаємини в хаті – це найважливіші взаємини. Вони найтяжчі, бо ми там часто буваємо, зустрічаємось. Вони найскладніші, тому що два характери, п'ять характерів, 10 характерів в одній хаті і так далі. І, зокрема, взаємини дітей і батьків, що нас сьогодні по темі цікавить, це теж дуже особливі взаємини. І Біблія вчить, якими вони мають бути. Ми маємо бути терпеливими батьки, ми маємо бути уважними до дітей, ми не маємо перетягувати, а дітки мають слухатись батьків. Субота – це той день, коли кожна сім'я може знайти для себе важливу домашню роботу. Проте всі, хто прийшов на це свято, вважали за необхідне залишити домашні справи, щоб укотре ствердити істину. Сім'я – це команда. І чим більше часу члени сім'ї проводять разом, тим більше в них шансів на перемогу у будь-якій справі. Нелегко рухатись по життю не просто разом, а, так би мовити, в одній упряжці. Про це знають усі. Але ніхто з учасників змагань навіть не думав, що аж настільки важко. Та все-таки це можливо. І у цьому зміг переконатися кожен, хто змагався за першість у конкурсі «Разом весело крокуєм». C'est la danse des canards qui en sortant de la main se secouent le bas des reins et font coin coin et comme les petits. Відомо, що кожна хороша господиня все несе у дім. Тому у наступному конкурсі «Знесла курочка яєчка» жінки змагалися у спритності. Кожна з них мала донести такий цінний продукт, як символічне яйце, з курячого кубла до господарського лотка. Ах, як було непросто це робити, але все-таки дуже весело. На недельку до второго я уеду Комарова сам себя. Чоловіки залишились вірними своїм уподобанням. У конкурсі «Підводна риболовля» вони виловлювали з басейну рибу, долаючи для цього відстань гігантськими кроками.
На заваді їм не могли стати навіть водолазні ласти. Що в синім морі не тонули кораблі. В кожному маленькому ребенку і в мальчишці, і в дівчонці є по 200 грам взрывчатки. Не залишились змагання і без дитячих перегонів. Навперебій малюки визбирували по всьому полі символічні гриби. І таким чином вони ще більше поповнили сімейний казанок наїдками, а свою сімейну команду – додатковими балами. Он завжди куди-то мчиться, он ужасно огорчиться, якщо що-небудь на світі вдруг случиться без нього. Але без подарунків не обійшлося. Призери першого, другого та третього місць були нагороджені наметом, мангалом та надувним матрацем. А всі інші учасники отримали чудові ракетки для гри у бадмінтон. Призи отримали навіть найактивніші вболівальники. Таке сімейне свято не обходиться без танців та співу. Тому до привітань гравців та вболівальників долучилося танцювальне служіння. А об'єднатися усім в одну велику родину допомогла пісня про сім'ю. Автор сім'ї, її творець і будівничий. Тож і бажання збудовувати закладене в людину саме Богом. Тому у фінальному конкурсі усі учасники повинні були разом спорудити новий дім. Тут не було переможців чи переможених. Важливо було взяти участь у спільному будівництві та відчути себе частинкою великої Божої сім'ї. Після завершення конкурсу стало зрозумілим, що переможцями стали усі команди, адже на будівництві не було жодної зайвої деталі. І кожен відіграв важливу роль у зведенні спільного дому. Життя наповняє знову і знову. Ми всі Божа сім'я.
Бог із нами завжди, Його славим ім'я. На землі я і ти, Він дарує життя, щастя, радість та сміх, Його щира любов зігріває нас всі. Спортивний заклад сьогодні був, він був дуже корисним, для, особливо для сім'ї. Тому що батьки не завжди бувають, мають час з дітьми погратися за роботи, ще якісь питання. А так сьогодні всі разом зібралися, і я думаю, і нам було весело, і діти були задоволені. Ми всі раді! Ми дуже щасливі, що сьогодні були на цьому святі. Тато, мама, я і сім'я. Хух, ми були учасниками, нам дуже сподобалось, і кожен з нас міг проявити себе. І це було дуже весело, правда? Так, це розкажи. Тобі сподобалось? Мені сподобалось дуже на цьому святі. Я дуже рада, що сюди прийшла, адже тут було дуже-дуже весело. Тут було весело, і я вам скажу, це так згуртовує. Ми насправді стали справжньою командою, справжньою сім'єю. І раджу вам усім прийняти участь у цих змаганнях. Тато, мама, я, сім'я. Хочемо подякувати церкві, що влаштували таке свято. Приємно, що робляться якісь кроки. І саме в цей день для свята сім'ї, для нас було зорганізовано такі конкурси, цікаві розваги. Ну, ми дуже повеселились, дуже було весело, дуже було кумедно. Получили дуже багато заряду, да, позитивного. Ось, і дуже вдячні, і ще більше радіємо, що ми стали переможцями. Це, звичайно, нас згуртовує, робить нас однією командою ще більше, тому що ми є сім'я і ми є команда. Не дивлячись на всі негаразди, які є в нашій державі, на всі проблеми, які є на роботах навколо нас, ми повинні бути сім'єю. І дуже важливо, коли ми згуртовуємося, об'єднаємося, не дивлячись на все навколо, і приймаємо участь в таких святах. І воно нас згуртовує. Це дуже важливо. Дякую церкві за таке свято. Побував на сьогоднішньому празднику сім'ї, ми зі своєю жіною отримали огромне удовольствие, відпочили душою і тілом. І так як сьогодні в світі піднімаються меншинства, то такі свята, вони є хорошою альтернативою показати рівень сім'ї, пріоритети сім'ї і красу сім'ї. Ми дякуємо за те, що сьогодні ми були на цьому святі. А які у тебе плани на літо? Це бабуся. Вона тебе любить. А ще більше вона любить, коли ти працюєш. Це твій улюблений веб-сайт ВКонтакті.ру. Можеш провести свій час дуже різноманітно. А це твій під'їзд. Тут так багато цікавого. Але ти можеш провести своє літо зовсім інакше. Це Суперстар. Такого табору ще ніколи не було. Збирай свою групу і виступай на професійній сцені. Створи свій танцювальний проект. Знімай відео. Стань крепким та навчись самозахисту. А можливо, тебе цікавить спорт? А можливо, ти хочеш стати театральним режисером чи артистом? Стань дизайнером. Батути, ролики, водяна гірка, каруселі та безліч всіляких розваг та квестів, костюмовані вечірки та купання на Шацьких озерах. Суперстар – це місце, де здійсниться твоя мрія стати зіркою. Забронювати путівку ти можеш за телефонами 093 701 88 41 або ж 28 43 28.